Працівникам колишнього радгоспу імені Тараса Шевченка після його ліквідації були надані пайові частки у вигляді земельної ділянки. Донедавна пайовики спокійно користувались землею, яку вважали власною. Та господар теплищ в околицях селища Королева запевняє, що земля, яка охоплює села Черна, Хижа, Новоселиця, Виряця, Горбке та селище Королеве, є його власністю. Проробила 32 роки у радгоспі Шевченка, і при розпаюванні мені надані були майнові паї і земельні паї. Майнові паї я часть продала, а часть маю майнових паїв. А це в мене майновий пай на землю. Він 2005 року. Моєї мами є 90 сотень пай, який її виділила після розпаду колгоспу імені Шевченка, законно виділила держава. На тому паї я вже 4 роки сажу клубніку. І до цього року все нормально було, ніяких претензій до мене не було. А тепер Дробишев Павло, лично мені він не казав, але предупреждав усіх власників, хто там сусідів моїх, ще цього року даю вам забрати урожай, а далі ми будемо переорювати їх основати, використовувати землю в своїх цілях. Я орендую земельні частки своїх односельчан, вирощую на них полуницю, огірок, помідор і дуже багато чого вже майже 8 років. Ото ми вирощуємо на своїх полях полуницю. Ті поля пан Дробишев фотографував і ставив на сайт, як для продажі землі, що то є його поля. Ото поля є наші. То є наші поля, на яких ми вирощуємо помідору, бурак. Ми бачили відео на сайті, на якому продається вся наша земля за 2 мільйони доларів. За словами селищного голови Павло Дробишев, який вважає себе правонаступником, раніше на земельні ділянки не претендував. Попередньо, коли він тільки приїхав на територію нашої громади, ми і люди, які там були неподаліку, обробляють землі, з ним спілкувалися. Тобто він казав, що не претендує на ті земельні ділянки, на земельні паї людей. Тобто він нікого рухати не буде, він просто ставить тепличний комплекс. Пайовики ж вважаються фактично рейдерським захопленням їхніх земель. Адже, кажуть люди, на їхні прохання та органів місцевого самоврядування вищезгаданий Павло Дробишев не з'являється. І документів, які свідчать про його право власності, показувати відмовляється. На відміну від нього, власники паю охоче демонструють усі необхідні папери. Державний акт, право власності, кадастровий номер, все є, як має бути. Єдиний документ, яким володіє Павло Дробишев, кажуть люди, державний акт на право постійного користування. Та й той, переконані жителі, сфальсифікований. Дивіться, державний акт на право користування землею, який вони показують і доказують, що вони є власника землі, але в державному акті, дивіться, виправлення є. Де, значить, голова Виноградівської райради державної адміністрації мало бути, а викреслено написано голова ради. Документ немає на той час, коли діяли, виготовлявся документ, ніякі виправлення, викреслення, розумієте, в державному документі на право користування землею або в державному акті не мали бути. Цей акт уже не дійсний. Це всі бачили, це всі знали. І велике питання до всіх правоохоронних органів, хто цим займався, до реєстраторів. Пан Дробишев запевняє, що є єдиним власником землі, а папери пайовиків не є дійсними. Дії місцевих називає провокацією та хуліганством. Значить, 2000 году совхоз був розпайован. Совхоз імені Шевченка, і около 5 тисяч крестьян отримали акцію. Основним активом совхозу являлось право користування землею, 2 тисячами гектарів. Ці акції крестьяни продали мені. Тобто, по суті, продали і свою землю, право користування. Після цього тиском-ниском в 2004 році вони її швидко розпаювали, я об этом нічого не знав, тільки я узнав,
я обратился в суд, и расстановка была скасована. У меня есть акт пользования землей на користування. То есть земля вообще государственная, повторяю. Есть этот акт. Акт этот, согласно решению Конституционного суда, по-моему, 5 сентября 2005 года, является действующим вечно. Кроме того, у меня есть решение суда Закарпатской области и Львовской апелляции хозяйственной о том, что вот то, что я вам говорил. Расстановка скасована по двум причинам. Нарушено наше право пользования землей, и земля расстановлена не та, которая подлежит преграду. Вот такие документы у меня есть на землю. Кроме того, сейчас уже регистрируемся в геокадастре, потому что никаких проблем нет. У нас все законно. Нікого з землі не виганяє, каже чоловік. Натомість, каже, місцеві можуть запросити 2 гектари вільної землі, а в разі чого гарантує свою допомогу в цьому питанні. Землю відберуть по-любому. Якщо це не буду я, це буде Генпрокуратура. Землі повинні бути розміщені в державну власність. Крестьяни, які знаходяться на землях, вони мають повне право, ніхто їм не говорить, обратитися к себе в ОТГ і отримати кожен по 2 гектари. И если они не могут их получить, пусть обратятся ко мне, я помогу им получить. Земель пустующих там очень много, в том числе плодородных. Королівська громада звернулася за експертною оцінкою до Євгена Ярини, який допомагав Павлу Дробишеву з оформленням паперів. Поясню. Я просто проти того, щоб аферістів захищали. Розумієте, коли так заявляється, що аферіста захищає, взагалі проблема. Розумієте? Ви нам об'ясніть, з якого дива забрали у людей землю. Пан Євген, в свою чергу, поспілкувавшись та побачивши документи на руках бойовиків, став на сторону людей, а не бізнесмена. Експерт став на позиції нас, народу, тому що він, напевно, зрозумів. Він сказав, що, значить, припиняє виготовлення технічної документації, передано всю документацію, яку ми маємо, як кажуть, на руках, і будемо діяти. Буде підстава для того, щоб звертатися на наступний суд. Якщо буде все звертатися суд, тоді всі, маючи ці питання, маючи це, маючи інтеризацію, шукаємо, допустимо, ці речі, які відмінили, чи мали запити, на підставі чого ці суди, на підставі чого той суд відмінив. Бо я кажу, люди про те, що мають всі державні акти, отам вони лежать. А тут, коли ми зробили інтеризацію, чисто. От відкриває на місці почало рити, тому ми кажемо, чисто, от хочете, чисто. Місцеві кажуть, що земля єдине, що їх годує, саме тому боротимуться за неї до останнього. Зараз йдемо в земельний відділ, йдемо в прокуратуру, щоб захищали, бо ми не маємо грошей, люди, селяни нас просили, на коліньки ставали, заводи закриті, фабрики закриті, роботи нема. Земля єдина наша надія, яка буде годувати нашу землю. Європа закрила кордони, не пускають наших людей на заробіт. А земля – це наше спасіння. Ідемо, будемо просити прокуратуру, хай нас захищає, і державну адміністрацію, хай подають у суд цих земельних рейдерів, бо нам буде той конець. Правда у всіх своя. Голова селищної ради все ж переконаний, що справедливість має бути на стороні пайовиків. Ну, особисто, на мою точку зору, все-таки земля би повинна належати людям, які її обробляють роками і які, фактично живуть тут, підтримують хоча б на продовольчому рівні економіку нашої громади. Знову ж таки, не все так гладко, не все так просто, тому що і багато землекористувачів, які є, не сплачують десь податки. Але все-таки мені здається, що люди, які її користують роками, мають її надалі використовувати. В будь-якому випадку треба з тої ситуації виходити правовим шляхом, і все-таки дійти до логічного, правильного і, головне, справедливого рішення в даній ситуації.